Всім вітання! В цьому сюжеті я зафіксував кадри із досить таки цікавої локації в місті Відень. І вона дуже цікава в першу чергу для мене. Я туди потрапив досить таки, незаплановано. Мене туди запросила і досить таки спонтанно моя фрау при черговому відвіданні міста Відень. І не секрет, що ця локація досить таки відома і досить таки популярна серед жителів, мешканців міста Відень. А також я думаю, що багато людей, які живуть недалеко від Відня, тобто в Нижній Австрії, Верхній Австрії, Бургенланд, і навіть туристи, які приїжджають, вони знають про це місце. І ця локація має назву «Дім моря». Це скляна, сучасна, досить таки висока будівля. Здається, 11 поверхів вона займає, яка стоїть посеред Відня, в центрі Відня. І в цій будівлі зібрані представники водного світу, водної фауни, тобто морів, океанів, річок, а також представники суходолів нашої планети. І, на мою думку, тут зібрані от такі самі екзотичні, можливо, рідкісні представники цієї фауни. Отже, попри те, що дім має назву «Дім моря», але в ньому представлені далеко не морські представники фауни нашої планети. Зазначу, що для безпечних та неагресивних видів для людини немає ніяких загорож. Тобто це не контактний зоопарк, але фактично немає загорожі, і ці мавпочки невеличкі, і досить такі великі мавпочки, вони пригають над головою, фактично вони знаходяться в декількох навіть сантиметрах від людей. І також хочу зазначити, що для екосистем із цих представників створені спеціальні кліматичні умови, які відповідають їхнім потребам. Тобто, якщо це представники із, наприклад, Амазонії, то і в цьому приміщенні, в цій частині приміщення змодельований от такий клімат із відповідним температурними показниками вологості, і там є ось ці специфічні навіть запахи для цих тварин. І, тобто і флора така ж сама змодельована, так же само. На першому поверсі, і цього немає, на жаль, у відео, я просто не зняв це на телефон, є великий акваріум, в якому мешкають кольорові карпи величезні. І що саме цікаве, ти можеш занурити руку туди, вони підпливають, ти можеш їх гладити, і це майже ручні риби. Тож фактично це зоологічний куточок із елементами контакту безпосереднього з людиною. Отже, без зайвих зволікань переходимо до огляду цієї цікавої локації.
будинок моря називається, 10 поверхів. Тут не тільки акваріуми, тут є і жива природа, якби Амазонія. А от на 10-му поверсі фактично відкривається ось такий панорамний від, гарне навідання. Це 11-й поверх, на якому знаходиться ресторан. Це 10-й поверх, 11-й поверх зверху. Так. Тобто це 10-й поверх, а на 11-му ресторан закривається. Ну, такий от вид на можна в ту сторону ще пройти. Це я тут іду стукаю паличкою. Сьогодні вихідний день, дуже багато людей, в принципі, але дуже. Тобто тут можна по периметру пройти і побачити повністю відділь. От можете подивитися, наскільки, ну це велике місто взагалі, наскільки воно велике. Воно найбільше, звісно, Києва, але це одне із, я б сказав так, досить таки великих міст Європи і дуже старих. Що я буду розказувати, якщо багатьом це і так відомо, але просто ділюся своїми враженнями від споглядання. Місто, якби тут звідси багато будинків, да, але зелені достатньо. Тобто самих будинків взагалі-то закривають зелені, але зелені самі багато. Є багато бульварів відні взагалі. Але все-таки, да, помилявся. Це 11-й поверх, да, це 11-й поверх. Світлана була права, що це 11-й поверх. Да, тут ресторан. Але мені здається, що зверху там щось є, а може і немає. Ага, House des Mers. Називається. Це будинок моря називається. House des Mers. Ну, там хід знизу, такий невеличкий скверик. З каштаном. Так, з каштанами скверик. Там далі центр. А Хаут-Бенгоф знаходиться ось там. Хаут-Бенгоф. Ось там. Там, де ось ця тарілка, вишка. І от так, оце от Хаут-Бенгоф. Тобто там залізнична вулиця. Ну, така гарна локація, гарний будинок моря. В принципі, рекомендую відвідати, якщо будете у Відні. Його, звісно, можливо, бажано його відвідувати в будь-який день, тут людей менше. Ну, хоча зараз, я б сказав, людей достатньо, але людей достатньо тут, але я б не сказав, що тут так багато людей, що не можна пройти. Можна пройти, все нормально. Вартість входу для дорослих 25 євро. 25 євро, а для дітей там дешевше, наполовину, да, здається. Так що, в принципі, ціна не маленька, але, в принципі, доступна. Того варта. На мою думку, того варта ціна. Так що, якщо ви любителі подивитися екзотичний вид риб, особливо серпентаріум хороший, зміюки, то, думаю, буде цікаво цей відвідати будинок моря. Він називається будинок моря, але не тільки будинок. Коли ми завершили огляд і спустилися донизу з 11-го поверху, я зафіксував цю будівлю в цілому. Але був дуже сильний вітер, і мій там супровідний коментар за кадром взагалі майже не чутно. Тож зараз ви можете бачити цю будівлю, і наскільки може передати камера телефону, ця будівля дійсно таки висока. На завершення цього сюжету я прокоментую свої враження і скажу, що мені досить таки сподобалося відвіданий
цієї локації. Роблячи висновок з цієї екскурсії, я для себе зрозумів, що представники тваринного світу в цьому будинку моря, вони знаходяться в максимально наближених умовах, знову ж таки повторюся. І я так розумію, що ставлення до них, ну можна так сказати, ставлення до них від персоналу, ну без якихось там знущань, як, наприклад, це відбувається в цирках або в деяких зоопарках різних країн. Так, безперечно, це середовище замкнуте, це певна неволя для цих тварин. До того ж, щоб запобігти втручанню відвідувачів в екосистему цих тварин, там є відповідні співробітники цього будинку моря, які дуже ретельно і пильно дивляться, щоб відвідувачі не годували цих тварин, тобто не було надмірного контакту з ними, щоб це не відбувалося і зі сторони відвідувачів. Тобто, якщо тварина сама хоче контакту, вона це зробить. І, відповідно, ця тварина безпечна для людини. Але якщо відвідувач почне проявляти ініціативу, якось провокувати цю тварину, то, звісно, співробітники цього будинку відразу ці намагання відсічуть. Тож, на мою думку, умови утримання тварин там досить таки гарні. Сподіваюся, вам було також цікаво дивитися це відео, знайомитися із цією локацією. І якщо ви будете в Відні і у вас буде час і можливість, то я рекомендую відвідати цей будинок моря. А з вами був я, Сергій Макаренко, із черговою життєвою історією. Будьте здорові, бережіть себе, піклуйтеся про себе і своїх близьких. І до наступної зустрічі!